Всім привіт! Починаю новий проєкт. Це буде шолом та плечі Down Guard. Вартові світанку зі Skyrim. Попередній проєкт. Мабуть, тут я і намалюю його. Так, ви правильно зрозуміли, я починаю малювати і взагалі розбирати майбутній виріб. І візьму вас із собою і будемо разом розбиратись, що воно таке. І що нам треба зробити? Зазвичай я сідаю і роздивляюся майбутній виріб. Ось у нас шолом і плечі. Почну виготовлення я з плечей. До речі, цікаво узнати, а вам цікавіше дивитись, як робляться саме шоломи, чи вам цікаво дивитись, в принципі, як робляться обладунки? Напишіть. Так, плечі. В принципі, плечі нормальні. Єдине, що мені одразу кидається в око. Так, щось тут нічого не видно. Так, здається, краще видно. Погнали. Бачимо плечі. Перше, що я бачу, це те, що ці плечі дуже товсті. Ну, я так робити не буду. Це така типовий хід. Я би не назвав навіть це помилкою розробників ігор. Це типовий художній такий прийом для підкреслення масивності нашого героя. Типу він такий весь моцний, крутий і сильний. І взагалі носить такі обладунки, які хрен подимеш. Це перше. По-друге, що я тут бачу? Як людина, яка робить часто обладунки. Так. Давайте цю фотку, вона прикольніша. Вони, типу, зроблені, ну так, дуже брутально. Бачите, які там погризані края, такі стирчать, ось нормально не підігнані деталі один під одний. Бачите, які дуже великі зазори, куди ідеально будуть заходити всі колючі удари. Це теж ненормально для взагалі обладунку, який повинен захищати і від рублячих, і від колючих ударів. Тобто ці пластини повинні краще притискатись один до одної. Ну і взагалі плечі, бачите, вони так рознесені дуже широко, широко на плечах нашого героя, щоб підкреслювати типу його чоловічість, мужність. Я, звичайно, буду намагатися це теж відобразити, ну, що вони великі і що у нас будуть якісь зазори, але, мабуть, я зроблю трошки менше ці моменти. Так, ну і бачите, як не дуже реалістично виглядає. Ось у нас рука, а тут ця фігня аж болтається десь збоку. Воно просто так не ляже. У нас сталева частина, вона має вагу, і вона просто повисне і прижметься сама до руки. От, все-таки я працюю зі сталлю, а не із пластиком. Так, у нас є якийсь цікавенький такий малюночок. Його теж треба буде повторити. Я ще не придумав, яким чином я його зроблю, але він цікавий. І, до речі, малюнок у нас є на шоломі. Тут ось ця фігня. Так, у нас видно клепки. По ним можна якось зрозуміти, як виконується збірка. Навряд чи розробники дизайну цієї гри взагалі думали, як воно повинно реально збиратись. Ну, взагалі-то не думали. Я одразу вам скажу, не думали вони про це. Але будемо виходити з того, що типу це реальний обладунок, який якось буде функціонувати. Це у нас клепки, на яких, по ідеї, могли бути ремінці шкіри, до яких приклепані ці нижні деталі. Але є одне але. Бачите, ось ця деталь, яка у нас тут виходить, вона повинна закінчуватись, ну, десь тут, щоб був якийсь перехльост. Перехльост між плечовою деталлю і цією деталлю. І у нас виходить те, що коли ми прикльопуємо цей ремінець, то ця деталь вже не буде рухатись, бо вона буде упиратись в шкіру і ці закльопки. Тобто, коли у нас деталь повинна їздити, ось ця нижня, то точка кріплення повинна бути вищою, щоб у нас деталь могла заїхати сюди.
якщо робити так, як на малюнку, то буде проблема з цим місцем і з цим місцем. По-друге, тут немає зовсім ніякої фіксації навколо біцепсу. Це означає, що це плече можна брати отак, хоп, і викручувати, піднімати, воно буде бовтатись. Ну, як мінімум, я його тут не бачу. Для дизайну, для гри це нормально, але мені треба зробити функціонуючий обладунок, який буде і красивий, і впізнаваний, і функціональний. Йдемо далі. Ми бачимо якісь клепки тут, але далі не видно, щоб щось кудись ішло. Ніякого ні сегменту тут немає, не бачимо додаткового сегменту, і не бачимо ми якоїсь шкіри, яка би йшла, от, може, не знаю, по нагруднику кудись. Є один ремінець, я не знаю від чого він. Можливо, це мається на увазі, що воно йде від плеча і таким чином утримується наплічник, але так воно працювати не буде. Єдине і нормальне рішення – це кріплення до тулуба ось в цьому місці. На яке скріплення? Зазвичай тут береться шкіряний шнурочок, один або два, і шнурується до чогось на корпусі або на стьоганці, або до якихось ремінців, які є тут від обладунку, або робляться спеціальні шкіряні такі шнурочки, до яких конкретно пришнуровуються плечі. До речі, тут напрошується саме зробити горжет кольчужний. Десь може видно. Наприклад, ось тут гарно видно. Дуже зручно, коли у нас є такий кольчужний горжет, і ми пришнуровуємося прямо в нього. Бо там багато дірочок в кольчузі, шнурочки продягаються, і все воно працює. Да, наблюдаємо такі самі клепки ззаду, від яких нічого не йде. І такі самі клепки ось тут, від яких теж нічого не йде. Можна зробити припущення, що кріплення ось цих от сегментів іде до цих клепок. Але це нелогічно, такий довгий шлях, і тим більше навскоси. Не факт, що воно буде працювати нормально, хоча можна було б по типу оці у нас фальшиві, а оці у нас робочі клепки, і тут іде шкіряний ремінець під наплічником, і тоді ці детальки будуть такі заїжджати. Да, воно б так навіть спрацювало. Не думаю, що про це думали розробники, дизайнери цього малюнку, цієї моделі. Але вони намагались зробити, щоб воно виглядало якось по типу по-древньому, так от, брутальному, цікавому. Да, оскільки це у нас Dawnguard, тобто вартові світанку, тобто фракція, яка боролася проти вампірів, я роблю таке припущення, що шия і горло повинні бути нормально, гарно захищені, бо по канону жанру ці кровосісі в першу чергу кидаються гризти горлянку. Тому тут повинен бути захист. Ось зверху ми бачимо, да, ми бачимо тільки кріплення від корпусу. Ось у нас ремінці, пряжки йдуть, якась шкіра. І не видно нічого взагалі ось тут. Ніяк. Ну, щось придумаємо. Можливо, я уламаю хазяїна цих наплічників і шолому придбати собі ще й кольчужний горжет, бо він сюди просто реально проситься. Але це все залежить від бюджету людини. Так, це у нас шолом. Шолом ми зараз не будемо чіпати. Так, це, я так розумію, красива кровосіся, яка нападає на нашого героя. От. Бачите, ця дама не виспалась, не накрасилась, тому трошки страшненька. А наш герой красивий і взагалі молодець. Бачимо якийсь ще амулетик. Бачимо шолом і бачимо наплічники. Тут погана якість картинки. Наплічники цікаві, мені подобається. Мені дуже подобається, що я зараз буду працювати з цим проєктом, бо я колись грав у Morrowind, потім у Oblivion, Skyrim, взагалі дуже багато зараз приємних емоцій від того, що я таки буду це робити. Цікаво. Хоча спершу, коли там написали мені, то я такий подумав, що за Dawnguard, що за шолом, він якийсь невідомий, скажімо так.
Але потім посидів, позгадував, взагалі цікаво. Цікаво, да. Стало цікаво. Так. Так, гаразд. Я бачу, що шолом не низький, тобто шолом має, зараз, бачите, дуже відкриту шию. Він не доходить до плечей. Це небезпечно для бугуртів, одразу кажу. Але це нормальна практика там, для середньовічних обладунків, коли у нас була шия оголена в деяких шоломах. Це додає рухливості, тобто можна вертіти головою краще. І, мабуть, ми підемо таким чином, від цього і будемо відштовхуватись, що рухи руками не повинні бути обмежені. Мабуть, в цьому місці я добавлю такий сегментик шкіряний, в який у нас будуть продягатися шнурочки, і якщо нам повезе і у нас буде кольчужний горжет, то це все буде дуже гарно рухатися, а при цьому наплічники будуть великими, красивими, підкреслювати статуру чоловічу, тобто коли у нас вузький торс і розвинені плечі. Великий борт, оцей велика відбортовка, вона прикольно виглядає. Але я бачив, що навіть на дизайні гри це конфліктує із шоломом в деяких випадках. Секундочку. Десь я бачив. Ага, навіть тут видно, бачите, буде регулярне чіпляння оцього виступу за оцей великий борт. При рухах головою, при рухах руками. Але треба зробити такий великий його. Робити його маленьким, ми втратимо всю чарівність цих наплічників. Гаразд.